English for Kids Online – Life Skills – Deciding Things Together. Я вас вітаю на своєму каналі «Англійська для дітей онлайн». Сьогодні ми з вами закінчуємо цикл уроків за зошитом Косован Вітушинська до підручника «Припія» 5 клас. І так, ми сьогодні з вами працюємо з останньою сторінкою, сторінкою 95-ю нашого робочого зошиту. Одразу вам нагадую, хто ще цього не зробив, підпишіться, зберігайте, будь ласка, мій канал, тому що у наступному навчальному році ми з вами продовжимо працювати за уроками 6 класу, а потім 7-8, тому, будь ласка, слідкуйте. І так, перше завдання було прочитати сторінка 120, там діти висловлювались про те, що їм подобається, так, робити, дивитися, які фільми. І позначте речення, якщо вони правдиві чи ні. І так, Claire likes films about magic. Це правда. Claire справді любить фільми про магію. Друге, Claire doesn't like films about superheroes. Це неправда. False. Насправді вона любить фільми і ще й про супергероїв. Третє, Tom likes films about aliens. False. Tom не любить фільми про прибульців. Tom doesn't like films about explorers. Так, стоп. Зараз треба перевірити. А ну, відкриємо підручник. І так, Tom. I really don't like films about aliens. Ну, це правда, так? Він не любить фільми про цих, про прибульців. Tom likes films about aliens. Це неправда. Так, справді. Далі. А що він говорить про I also like films about explorers, так? Йому подобаються фільми про дослідників, про тих, хто відкриває щось новеньке. Ну, дивіться, I like films about real people. Отже, він любить фільми про explorers. Тут написано, він не любить фільми про explorers. Отже, це false, це неправда також. Так, Beth likes films about wizards. Beth любить фільми про чарівників, так? Дивимося, Beth. I like films about animals, about aliens, about wizards. Все правильно. Planet Aliens... так, Beth doesn't like films about animals. Це false, неправда. Вона насправді любить. Planet Aliens is very funny. Кумедна, да? Планета прибульців. Так. Wizard Academy 3 is about life on different planets. Академія чарівників, так? 3. Про життя на інших планетах. Ні. Це про... Full of magic. Про magic. Про магію. Так. І останнє, looking for gold is full of magic. В пошуках золота наповнений магією. Ні. Looking for gold – це exciting film about explorers. Про дослідників, винахідників. Ну, про відкривачів. Да, відкривачів нових місць. Окей. Okay. That's all about reading. Так, і write answers. Отут треба написати свої власні відповіді. За моїм прикладом. І так, what kind of films do you like? Які фільми ви любите? I like romantic comedies, я написала. Романтичні комедії. What kind of films don't you like? Які фільми ви не любите? I don't like horror movies. У нас багато хорору зараз в житті. What food do you like? Яку їжу ви любите? I like healthy food. Здорову написала. What food don't you like? I don't like burgers. Знову ж таки, ви свою їжу пишіть. Що ви не любите? What animals do you like? Яких тварин ви любите? Ну, я написала, I like all animals. Тварини ж не винні, що вони такі створені, такими, якими вони є. What animals don't you like? Яких тварин ви не любите? Я написала мінус, прочерк. All animals are amazing. Всі тварини чудові. Ну, ви напишіть своє. Наприклад, там, I like cats, I don't like dogs. Ну, власне. I like, далі, what school subjects do you like? Які шкільні предмети вам подобаються? Ну, тут вам треба перерахувати декілька. I like math, biology, можливо, Ukrainian, там, literature. What school subjects don't you like? Які шкільні предмети ви не любите? Ну, тут також перелічіть же свої. Тут же я не можу вам диктувати, так? Які предмети можна не любити? Тобто, it's your point of view. Це вже ваша opinion, думка ваша. Поставте відео на паузу. А я з вами прощаюся. Ось так промайнув шкільний рік. Дякую вам за вашу підтримку. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свої вподобайки. Ми з вами продовжуємо працювати в наступному навчальному році за таким же робочим зошитом, але 6 класу. Ось так він виглядатиме в наступному навчальному році. English Workbook 6.
до підручника Кости Вільямс, Припія, 6 клас. Так що очікую вас на уроках в наступному шкільному році. Гарних вам чудових літніх канікул, тихих, мирних. Goodbye, good luck, на все добре.